До Запоріжжя вже прибувають врятовані із Маріуполя жінки, діти та люди похилого віку. Про це повідомляє військова служба правопорядку у Збройних силах України у Фейсбук. Люди отримують все необхідне – харчування, теплий одяг, медичну та психологічну допомогу. Медики надають всю необхідну допомогу людям. Збройні сили України вдало нищать ворожу техніку. На Харківщині під час розвідки воїни руху опору Сил спеціальних операцій виявили скупчення техніки окупантів. У результаті роботи українських артилеристів знищено 2 танки. Ще один танк пошкоджено, влучним попаданням було уражено бліндаж противника. На Донецькому напрямку російські війська ведуть наступальні дії практично вздовж всієї лінії зіткнення. Там за добу Збройні сили України відбили 10 атак російського війська, інформує Генеральний штаб. Крім того, воїни-десантники знищили групу спеціального призначення окупантів із Сибіру. А військовослужбовці 95-ї бригади Збройних сил України затрофеїли у рашистів танк Т-72. Скоро він стане у стрій Збройних сил України. Окупанти залишили майже всю Луганщину без світла і води. Російські загарбники влаштували у регіоні справжню гуманітарну катастрофу. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, окупанти знеструмили насосні станції, деякі ж взагалі зруйнували. Зараз їх неможливо полагодити, бо перебиті високовольтні лінії електропередачі саме в зоні активних бойових дій. Аварійні бригади кожного дня протидіють гуманітарній катастрофі, яку влаштували росіяни, проте можливості ремонтників обмежені. Вже третій день Херсон та область залишаються без будь-якого зв'язку. Лише у поодиноких населених пунктах функціонує Київстар. Про зону ураження мережі розповів у телеграмі очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. За його словами, дроти пошкоджені у зоні бойових дій і щойно буде можливість їх одразу полагодять. Зазначив, що військова адміністрація спостерігає за ситуацією і контролює її. І також сьогодні прогреміли вибухи на околицях тимчасово окупованого Херсона. За попередніми даними у Чорнобаївці. Про це повідомляють очевидці. Знищені сьогодні вранці біля острова Зміїний російські катери типу «Раптор». Раніше вони намагалися провести розвідку біля гирла Дунаю. Як повідомляє оперативне командування «Південь», влучними ударами ворожі катери відправлені у підводне корабельне угрупування до крейсера «Москва». Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний поділився відео знищення 2 «Рапторів». Рашисти втретє обстріляли міст через Дністровський лиман. Про це повідомив спікер Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Нині ж інформації щодо постраждалих і руйнувань немає. Міст через Дністровський лиман має стратегічне значення. З'єднує він південну частину Одеської області із рештою території України. Через нього проходить дорога і до Румунії. 12 диверсантів затримали на Одещині. Вони планували провокації. Про це повідомили у прес-службі Державного бюро розслідувань. За повідомленням поліції, зараз особлива увага приділяється Одеській області, оскільки ворог не залишає планів захопити регіон. Фінальною датою реалізації злочинних планів повинна була стати саме річниця трагічних подій – 2 травня. Для недопущення розвитку таких подій оперативники та слідчі поліції спільно з ДБР проводять масштабне відпрацювання осіб, які можуть бути причетні до протиправної діяльності. Мобілізація в Україні. За словами начальника управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України Романа Горбача, мобілізація 24 травня, ймовірно, не закінчиться. Але усе залежатиме від ситуації на передовій. Також він додав, що мобілізація на 100% виконала своє завдання та зараз темпи її знижено. Горбач повідомив, що всі підрозділи повністю укомплектовані особовим складом, необхідним для виконання бойових завдань. Загальна мобілізація в Україні почалася з 24 лютого після повномасштабного вторгнення Росії. Вона триває і досі. Загалом передбачено 4 хвилі мобілізації і наразі офіційно триває 2-га. В кінці лютого, на початку березня більшою мірою були укомплектована бойова компонента як Збройних сил України, так і інших складових сил оборони. А зараз ми проводимо тільки до комплектування, поповнення військових частин людьми.
Європейський Союз до кінця року відмовиться від російської нафти, а також сильно скоротить імпорт газу з Росії. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. За його словами, війна, яку Росія почала проти України, має серйозні наслідки для світової економіки та вплине на постачання пшениці та продовольчу безпеку по всьому світу. Ну а тим часом голова Міністерства закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок заявила, що поїде до Києва. Щоправда, конкретної дати вона не назвала. Також пояснила, чому ще не була в українській столиці після початку війни. Після звільнення Київської області від російських загарбників на початку квітня у столицю почали активно приїздити європейські високопосадовці. В Україні почали відновлювати роботу дитячі садочки. Частина закладів використовують елементи дистанційного навчання. Про це повідомляє міністр освіти та науки Сергій Шкарлет. Окрім того, від сьогодні у Києві розпочали приймати документи до 1-го класу. Подати їх можна до 31 травня.